BASF представляє портфоліо гібридів соняшнику виробничої системи Clearfield та Clearfield Plus. Це гібриди Лоріс, Каприз, Дракаріс та Колоріс. Гібрид соняшнику Лоріс – середньоранній гібрид з широкою кліматичною адаптацією. Стійкість до вовчка раси AG та несправжньої борошнистої роси завдяки наявності гену PL6. Високий рівень толерантності до фомопсису. Лоріс – переваги лідерства серед посухостійких гібридів. Гібрид соняшнику Каприз – середньоранній гібрид, пластичний до умов вирощування. Стійкість до вовчка раси AG та несправжньої борошнистої роси завдяки наявності гену PL6. Високий рівень толерантності до іржі. Каприз – максимальна врожайність при мінімальній вологості. Гібрид соняшнику Дракаріс – середньостилий гібрид, пластичний до кліматичних умов. Стійкість до вовчка раси AF та несправжньої борошнистої роси завдяки наявності гену PL9. Високий рівень толерантності до фомопсису. Дракаріс – найкращі здобутки відмінної генетичної стійкості. Колоріс – середньостиглий гібрид виробничої системи Clearfield. Пластичний до кліматичних умов вирощування. Стійкість до вовчка раси AG та несправжньої борошнистої роси завдяки наявності гену PL6. Високий рівень толерантності до вертицильозу. Колоріс – стабільний врожай в екстремальних умовах. Вища потенційна урожайність гібридів Clearfield та Clearfield Plus зумовлена як покращеним генетичним потенціалом, так і покращеним контролем бур'янів, а також вищою толерантністю гібридів до гербіцидів. Зрощуй та зростай з гібридами соняшнику BASF, системи Clearfield та Clearfield Plus. BASF. We create chemistry.